Покровську вшанували пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи, яка сталася 37 років тому. Частина міста без світла, 8 будинків пошкоджено. У Новогродівці ліквідовують наслідки нічного ворожого обстрілу. Озимина, соняшник та нові для нашого регіону культури. У аграріїв Добропільщини гаряча посівна пора. Болгарія прийняла понад 850 тисяч українських біженців. Знайшли там прихисток і жителі Покровського району. Комфортно та екологічно. Якими транспортними засобами покровчани замінюють автомобілі? Сім років тому на Чорнобильській АЕС сталася одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Внаслідок вибуху реактора у четвертому енергоблоці радіаційне опромінення отримали майже 8,5 мільйонів людей. Понад 10 тисяч загинули. У життя Григорія Горячева ядерна катастрофа увірвалася у день його народження. У 86-му надстройки, 3 місяці, ну там у зоні. А в 87-му вже от воєнкомат. Правда, в 87-му я теж на стройки був, приїхав, навіть 3 дні побив, воєнкомат призвав і вперед. Ну це вже в 87-му від воєнкомата, звісно, я попав. В самому Чорнобиль. 72 суток, точніше. В самому Чорнобилі пробив. Життя Олександра Шинкарьова також опалив Чорнобиль. Чоловік вивозив на могильники зібране з дахів радіоактивне сміття. Самолетами туда прилетели мы и вперед, в землянке переспали, в земляночке, а потом уже палатки, все. Сразу нам дали машины, в парк повели, выбрали мы это, и вперед начали мотаться. Ни дня, ни ночи, ни выходных, ничего. Жарко все время очень было, июль-август попал, дожди были все время. А Олександр Буц служив у комендантській роті поблизу АЕС. Він проводив огляд та деактивацію машин, контролював пересування техніки. І про те, в якому небезпечному місці знаходиться, спочатку навіть не підозрював. Молоді пацани, 18-літні, ніхто нікого нічого не спрашував. Нас підняли, всунули всіх в АЗК, ну, там психохімічні комплекти захисні. Куди що, вивезли, поставили. Це потім, коли вже... Ну, когда бардак, этот хаос, когда произошло, потом уже пошла эта деактивация, всякая антихимизация и все остальное. Да потом, ну, нас никто не спрашивал, нам поставили, сказали делать ОТО, стоять там. Люди, які на власні очі бачили пекло Чорнобиля, у день трагедії традиційно збираються біля пам'ятного знаку в парку «Ювілейний». Спілкуються, пригадують загиблих друзів, приймають слова подяки від представників влади. Сьогодні російське вторгнення змусило весь світ знову згадати про Чорнобиль. Але, як і 37 років тому, наші захисники, рятувальники, їх мужність і відданість дали нашій планеті другий шанс. Велика шана, велика вдячність всім тим, хто рятував майбутнє покоління. І вічна пам'ять тим, хто загинув у цій страшній катастрофі. Чорнобиль – це не тільки велика катастрофа, а й символ безмежної мужності наших земляків, наших захисників. Усі українці сподіваються, що рідна земля більше ніколи не зазнає таких страшних техногенних катастроф, бо їхні наслідки відчуває на собі не одне покоління нащадків. Що у вас пошкоджено? Вибиті стекла. Це третій поверх? Четвертий поверх на кухні і в спальні вона повибивала. Микола Мусієнко – мешканець одного із житлових кварталів Новогродівки, який сьогодні вночі потрапив під ворожий обстріл. Це було вже спати лежилось. Ну, вибух, переполох, затріщало все, зазвеніло. Ну, ясне діло, що всі перепугалися. Добре, ми були в залі з тієї сторони, а вибухова хвиля прийшла звідси. Зранку під під'їздом кипить робота. Усі необхідні матеріали людям надали. На даний час звернулося 30 мешканців, 30 квартир, які ми надали допомогу. Це у вигляді ОСБ-плити і плівки, рейки та саморізи. Багато квартир у нас, які вже покинуті, в яких мешканці евакуювалися. І ми будемо намагатися з КП «Комунтех» міста Новогродівка плівкою хоча б прикрити ці вікна. У результаті обстрілу вибуховою хвилею пошкоджено 7 багатоквартирних та 1 житловий будинок. Постраждалих та загиблих немає. Сильно-сильно слышно було. І горіло там, а що то таке взагалі. Такий бабах був, що люди на кроватях попригали.
Нині частина Новогродівки залишається без електропостачання або обстрілом пошкоджену лінію електропередач. Комунальні служби працюють над усуненням наслідків. Начальник міської військової адміністрації вкотре закликає громадян евакуюватися. Наша громада знаходиться дуже близько до лінії фронту. Деякі частини громади, населені пункти, кожен день потерпають від обстрілів. Звертаюся особливо до сімей, де виховуються діти. Подумайте про життя своїх дітей і евакуюйтеся в більш безпечні міста. За інформацією Олександра Шевченка, нині в громаді залишається трохи більше 10 тисяч осіб. І насторожує те, що в будь-який момент, стоячи тут, може бути прильот, вже багато господарств сусідніх побили. Посівна на Донеччині – це коли очі бояться, а руки роблять. 60% області під окупацією. І навіть доступну ріллю не завжди можна використовувати. Господарство пана Володимира розташоване в двох районах. І якщо в Покровському ще можна працювати, то в Краматорському 700 гектарів через обстріли втрачено. Сподіваючись на краще, зараз димовиць сіють відносно нові для нашого регіону культури. Зараз іде якраз на цьому полі посів олійного льону комплексом хорш фронту 10 метрів за фату і трактор КС-340 кінських сил. У господарстві пана Ватицького вирощують класичні для нашого регіону озимину та соняшник. Віктор Миколаєвич розповідає, головна проблема – це оновлення кадрів. Ті люди, які є вже передпенсійного возраста, дуже вже великий вік, здоров'я вже не те. От хотілося б, щоб кадри були. В цьому питанні ми працюємо. Попри війну, основна частина людей залишилась на місцях. Тракторист Микола минулорічний збір врожаю пригадує так. Уборка взагалі була жорстка в тому году. Під зривами були. У нас земля і далі є, там. Через посадку зривалася. Нічого, працюємо. У обласному департаменті агропромислового розвитку та земельних відносин розповідають, війна боляче вдарила по сільському господарству. 260 підприємств галузі зруйновано. Збитки становлять понад 2,5 мільярди гривень. Особливо постраждали тваринництво та пташівництво. Було 6 крупніших птицефабрик і близько мільярда яєць в год несли курки. То зараз у нас себе одна осталась. Начальник Шахівської військової адміністрації підтверджує цю думку. Розповідає, що на території залишилось працювати 15 великих підприємств. Але тваринництвом ніхто не займається. Зараз такого тут немає. Зараз більше аграрна. Одне підприємство законсервоване велике. Зараз бути аграрієм на Донеччині – це кожного дня вирішувати нові проблеми. Від бронювання механізаторів до закупівлі техніки та запчастин, які у прифронтову зону везуть за завищеними цінами. Виростити врожай – півсправи. Треба ще поламати голову, як не віддати його за безцінь. Наші порти Маріуполь, Бердянськ не працюють, ціни настільки впали, що якщо продавати із господарства, то це прямий збиток. Господарство зараз закупило на початку війни 6 своїх зерновозів, возимо свою продукцію на порти, там реалізовуємо, хоч якась трішки рентабельність тоді виходить. Цьогоріч держава впроваджує програми компенсацій та дотацій, а ще надає ось такі рукави господарствам для зберігання врожаю. Фермери кажуть, зручно ділити зерно партіями та ховати в різних місцях. Так і планують рятувати врожай. Понад 850 тисяч українців в'їхало до Болгарії з початку війни. З них заяву на оформлення статусу тимчасового захисту подали 144 тисячі осіб. Знайшли прихисток в цій країні і жителі Покровського району. Мешканка Мирнограда Олена разом із сином евакуювалися до Болгарії у квітні минулого року.
Тоді більшість готелів відкрили свої двері для українських біженців завчасно, тобто за декілька місяців до початку туристичного сезону. Було безкоштовне проживання, безкоштовне харчування. Програма безкоштовного прихистку тривала до 31 травня. Потім наші громадяни мали або працевлаштуватись, або повернутися в Україну, як це зробила і Олена. Кілька місяців разом з сином вони були вдома, але восени знову вирішили поїхати в Болгарію. Ми влаштувались в одному з готелів, де прийняли українців. Це був вже інший готель. Там доплата щодня 15 левів. Тобто певну суму виділяє держава, певну суму платимо ми. Фінансову допомогу в Болгарії українці отримують одноразово – до 7,5 тисяч гривень. Також Олена з сином отримали ще по 2 тисячі гривень на їжу. І на цьому все. А з роботою в Болгарії скрутно. Великих виробництв немає. Основний заробіток – туризм. Влітку узбережжя, взимку гірськолижні курорти. І якщо минулого року можна було з дитиною влаштуватись на роботу, то вже взимку на гірськолижних курортах з дітьми, наскільки я знаю, на роботу не брали. Тобто я весь цей час залишаюсь безробітною. І що буде цього року, поки наразі невідомо. Якою б чарівною не була болгарська природа, міста, гостинність місцевих мешканців, ніщо не замінить рідний дім. Олена мріє про мир в Україні і чекає на повернення додому. Екологічно та сучасно. З приходом тепла на вулицях Покровська можна побачити людей, які надають перевагу двоколісному транспорту. Зокрема, гіроскутерам та електросамокатам. Але найбільшим попитом продовжують користуватися велосипеди. Пані Валентина їздить на своєму ровері майже щодня. Це, каже, надійний помічник. На ньому і в магазин, і в гості до онуків. І в дитинстві їздила. Во-первых, для суставів хорошо коленних, і для здоров'я хорошо. Їдеш, і внимання розвиває. Велосипед – це дуже здорово. До того ж, такий транспорт екологічний. Велосипеди не створюють шуму на дорогах, а отже менше заважають птахам і тваринам. Ну що, чувствую себе замечательно. На велосипеді хорошо їхати. Пробок нет, ніяких проблем. Заряд бодрості. Багато вже років користуєтесь таким транспортом? Можна сказати, всю життя. Лет з п'яти, мабуть. 70 років їжджу, так що хорошо. Добре почуваєте себе? Так, да, дуже навіть хорошо. Ще один прихильник велотранспорту – пан Дмитро. Новий велосипед придбав минулого року. Каже, що попередній своє відслужив. Незважаючи на те, що в мене є автомобіль, я ніколи не забуваю про свого двоколесного друга. Та коли є дуже добра погода, намагаюся його теж використовувати, так скажемо, для прогулянок нашим місцевим парком. Пан Дмитро каже, що для нього велопрогулянка – це спосіб розслабитися і звертає увагу на правила безпеки. Дбаючи не тільки про себе, а і про інших учасників руху, я використовую сигнальні ліхтарі. Ці прилади на цьому велосипеді знаходяться і ззаду, та спереду. Вони допомагають краще мене бачити на дорозі. Побачити на дорозі можна і такий триколісний електровелосипед. Його власниця – пані Ольга, соціальна працівниця. Розповідає, що такий транспорт має доволі місткий кошик, а це для неї важливий аспект. Чувствую себе бодро, прилив сил. На переменку є і спортивний велосипед, але на електро просто швидше і комфортніше доставляти покупки і так далі. Кожен день я його ставлю на підзарядочку, тобто тут три кнопочки, які показують, сильно розряджений чи середньо. Ну, на день вистачає мотатися по місту, допомагати бабушкам і всім, хто просить допомоги в таке непросте час. У веломагазині розповідають, навесні інтерес до двоколісних помітно зростає. І ринок, як ніколи, наповнений різноманітними видами та класами. Цінова категорія розбрасується дуже далеко. Тобто велосипеди стоять від 8 тисяч і до десь 23. Це хороший, взрослий велосипед, середньостатистичний, який можна купити і кататися по місту. За новенький електросамокат для дорослих потрібно буде віддати щонайменше 12 тисяч гривень. Він легкий та маневровий, але для комфортного використання потрібна майже ідеальна дорога. Есть вот такой женский велосипед, запас 40 км, сигнализация, двух
Местный можно. Можно педали крутить. Пан Микола демонструє наявні електровелосипеди. Каже, що обслуговування такого транспорту зводиться до миття та періодичної зарядки акумулятора. Розміри стандартного електробайка не перевищують габаритів традиційного велосипеда, тому його легко розмістити в коридорі або на балконі. У мене у самого 4 електровелосипеда. Я сам на них їжджу года 2. Чиста екологія. Швидко, удобно. Економно. І якщо велопарковки у Покровську подекуди можна знайти, то от доріжки для роверів поки відсутні. Тому, рухаючись проїжджою частиною, велосипед повинен мати не тільки справні гальма та звуковий сигнал. Тобто він повинен бути оснащений світловідбиваючими елементами, відповідно білого кольору спереду, червоного позаду та по боках помаранчевого. Якщо ви рухаєтеся в темний час доби, велосипед має бути оснащений спеціальною фарою, яка освітлює дорогу. По тротуарах можуть їздити велосипед? Ні, по тротуару може їздити дитина до 7 років. До активного способу життя долучаються й діти та підлітки Покровська. У скейт-парку щоденно вдосконалюють свої навички, вчаться робити складні елементи. Ми з ребятами збираємося в 14:00 в скейт-парку, договорюємося, BMX-ери, скейтери, паркери, стрітери. Ми з друзями учимо нові трюки. Кожен день трюки виходять все краще і краще. І ми за ЗОЗ, за спорт, за турніки, за самокати, за скейти, за BMX-и. Гамірно й живо у парку аж до вечора. І навіть дощова погода не стає перешкодою для покровських любителів самокатів, скейтів та велосипедів.